Коротше, дали наказ срочний виїзд, так як роботу не доробили. Дали наказ, що вони піднялися вище по етажах. Або то інші були люди, бо ті ДРГ, які там були, вони вже на зв'язок не вийшли, і там виходили вже інші зовсім, виходить. Нам дали наказ, що вони пішли по етажах і вище. В той час, як наша піхота мала би там бути, могли би зачистити. Дали наказ виїхати, повторити ту ж саму історію, тільки з другої сторони. Поїхали, почали стріляти, відпрацювали 7 снарядів. Виїхали ми звідти після відстрілки. Почали їхати, і нам кочевник дав команду, що нас веде птічка. Тобто нас вже пасли, і я прийняв рішення, що треба дати круг по Покровську, щоб трошки заплутати самі FPV-шки, самих мавіків. І почали давати круг по Покровську. Заїхали в так званий відстійник, який ми побачили чисто случайно. Вони там знайшли нас. Вдарила одна FPV, потім друга. Потім третя. Ми вирішили, що треба відкат робити і далі петляти, мансувати. Після того, як ми виїхали звідти, з відстійника вже, і наздогнала нас птічка і вдарила по коробці передач. Ми по дорозі заглохли. Спробували завестися. Завелися, але вже сам танк вже не їхав. Тобто було пробито коробку передач. Нарахували більше 26 влучань. По танку? По танку, так, по ще робочому танку. І він стояв, працював? Стояв, працював, він до останнього працював. 40 хвилин він працював ще. Ніфіга собі живуча машина. Ну так. Нам дали наказ, що покинути коробку. Коли це вже трошки стихло, ми вирішили, точніше, я вирішив збігати по камеру, по GoPro-шку. Там є відео на GoPro, вона до сих пір записувала. Я її знайшов, забрав. Прийшов, кажу, пацани, я забрав камеру.
Стало чуть-чуть тихіше, ми вирішили піти забрати зброю. Пішли, хлопці під кущами ждуть. Я запригую в танк. Я за ті автомати такого хопа через верх викидав, як бревна. Викинув, хлопці там підбігли, позбирали. Вилажу я з танка, вже думаю, все, вже відходимо туди-сюди. І побратим, ще один командир танка, каже, типу, а давайте кулемет заберемо. Угадайте, хто поліз, кому він треба. Тобі? Правильно. Хто ж поліз? Я з ним 10 хвилин грався, поки не достав. Так само викинув через верх, виліз і пішли ми вже назад до себе. Русня багато писала в своїх пабликах, можливо, ти бачив, що знищений танк, знищений екіпаж. Да, до речі, я бачив, там скинули, що вони надіються, що я і мій екіпаж померли. Ну, не тут-то було. Екіпаж цілий, коробка втрачена, але вона, є заміна їй певна. Екіпаж працює, екіпаж виконує завдання на тому ж самому місці, нікуди не ділися. Так що, народ, ждіть, ми вам покажемо ще. Так, до речі, носорог не знищений. Ми їхали іншою коробочкою. Легендарний танк «Носоріг», який пережив купу всього за півроку. Пішли, покажу, де. Дивися. Ось там, бачиш? Оце там на відео, оця впівішка, що летіла. Сюди пролетіла і вдарила в коробку. Через воздухани і всередину. Але живучий, зараза. Як то кажуть, німецький тігр іспанської зборки. Дуже класний.